намисточка робити. Десятирічна дівчинка Ксенія Сердюк плете з бісеру браслети, каблучки, брелки, підвіски та продає їх на своїй сторінці в Інстаграм. За простіші роботи править, каже, 30 гривень, за складніші – 50. Спочатку всі просто питали ціни. Ніхто нічого не купляв. То десь неділю назад, може, трошки більше, прям різко всі почали мені писати. Хочу там тебе замовити якесь колечко, браслетик, фігурку. І якось так пішло різко вся продажа. Усі виручені гроші дівчинка, каже, відносить у волонтерський штаб. У скриньку ЗСУ. Десь 1000 гривень, може, трошки більше. Її мама Тетяна розповідає, живуть з родиною за державні виплати в орендованій за 6000 гривень у місяць двокімнатній хрущівці з поламаними меблями й обдертими стінами, але рішення доньки віддавати всі гроші на армію всі в сім'ї поважають. За її словами, Ксенія із зароблених грошей жодного разу не купила собі цукерку, морозиво чи іграшку. Мені сказала мама, я дуже хочу допомогти армії, щоб скоріше ми перемогли і поїхали додому. Тому що я дуже хочу додому, щоб було мирне небо і скорішу перемогу. Ксенія розповідає, що змусило її родину після 2 місяців повномасштабного вторгнення російських військ на територію України виїхати з Покровська за 25 кілометрів від Донецька. Взриви, війна, ракети. Тетяна розповідає, просиділи в бабусиному підвалі 33 дні. І всі ці дні, каже, над їхнім будинком свистіло, гуділо і вибухало. Це було кожен день і декілька разів на день. На 33-й вже стало нестерпно. Вона була дуже перелякана, дуже. Думки тільки, щоб вижити. У тому підвалі, каже Тетяна, її 10-річна донька почала сивіти. Сивину дитині мама зафарбувала. Це для дорослого тяжко, а для дитини це взагалі так не повинно бути. Ми його трошки замаскирували, зробили колорірування, тому що мама навчається на перукаря. Ксенія каже, бісероплетіння допомогло їй пережити страх і стрес. Коли я щось роблю, я взагалі все забуваю, що йде війна, розслабляюсь. А ще, каже, улюблені м'які іграшки. Їх, а не одяг чи взуття, Ксенія везла з собою з Покровська. Звичайно, коли закінчиться війна, вона всі ці іграшки не повезе з собою, тому що це треба КамАЗ цілий. Але ми домовилися, що вона їх несе дітям, яким потрібно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.